відіскоп. Penso che è fondamentale. Гадаю, це базова річ для тренерської освіти. Знайомство із програмами, які розвивають. Тому що тренери, які працюють із гравцями, не є сформованими. Про якийсь сталий рівень не йдеться, тому що гравці теж можуть прогресувати. І рівень тренерів теж має підвищуватися постійно. Більш досвідчені наставники мають пояснювати молодим тренерам, примножити їхні знання, допомагати зростати. У таких умовах все відбувається значно швидше. Це важко у такий короткий термін надати якісь великі знання. Тим більше гадаю, що були присутні тренери більш високого рівня, були і ті, які тільки починають свою тренерську діяльність у футзалі. Хоча багато було з пристойним рівнем знань. Ключовим для мене було завдання розвинути ці знання для того, щоб вони могли сприяти прогресу нашого виду спорту. Проте є ще одне питання, яке стосується тренерів зі знаннями. Я гадаю, що вони ще не завжди мають навички, як донести свої знання, як пояснити щось, як користуватися тим, що знаєш. Це ключове питання для їхнього формування. У них має бути можливість вчитися у закордонних фахівців, можливість тут спілкуватися з іншими тренерами, які допоможуть розвивати ці навички. Це як і скрізь. Спочатку слухачі побоються ставити запитання, побоються вступати у діалог, але йдуть заняття, і вони починають розкриватися, починають щось питати, намагаються отримати більше інформації напряму. Це питання часу, як і у всіх. Дійсно, я зустрів чимало тренерів із величезним бажанням вчитися, відкритих до нової інформації, до знань, які ставили різні запитання мені. Хотів би сказати, що зустрів багато людей, які цікавляться футзалом і прагнуть знати набагато більше. Відіскоп. Спортивне відео.